Вітаю. 13.30. Це час новин. Далі розповідаємо про найактуальніші події на цей час. У студії Ірина Мочульська. Доброго дня. Відсьогодні вулицею Замарстинівською вже можна проїхати автівкою чи трамваєм. Вранці вулицю відкрили для руху транспорту. Як повідомили у прес-службі мерії, там вчора із 17.00 працював евакуатор, який забирав неправильно припарковані, зокрема на колії, автомобілі. Вулицею відсьогодні курсує і громадський транспорт, зокрема трамвай номер 9, що сполучатиме вулицю Торф'яну та залізничний вокзал. На маршруті будуть їздити 10 трамваїв із інтервалом 7-8 хвилин. Нагадаємо, вулицю Замарстинівську закрили для проїзду у грудні 2017-го. Взимку провели тендер. Загалом ремонт Замарстинівської коштував понад 84 мільйони гривень. А у пожежі у львівській багатоповерхівці загинула бездомна жінка. Про це повідомили у прес-службі рятувальників області. Загорівся підвал у п'ятиповерховому будинку на вулиці Петлюри, 23, що у залізничному районі Львова, близько опів на другу ночі. Рятувальники на місці виявили жінку та двох чоловіків. Внаслідок отруєння продуктами горіння жінка померла. Одного чоловіка доставили у лікарню, інший втік із місця пожежі. Внаслідок пожежі вогнем знищено сміття на площі 17 метрів квадратних. Гасили пожежу 8 рятувальників та 2 пожежні машини. Першим виявили чоловіка, якого винесли на свіже повітря, після чого він втік. Другим виявили також чоловіка, який вже був без свідомості. Рятувальники винесли його на свіже повітря та надали першу домедичну допомогу. Чоловіка повернули до життя та передали медикам. Третьою особою було виявлено жінку, яку виявили вже також без свідомості. Жінку винесли на свіже повітря, де передали медикам. Проте, на жаль, медики констатували смерть. Також на Миколаївщині у пожежі загинув чоловік. Як повідомили в прес-службі обласного управління рятувальників, пожежа трапилася у селі Березина Миколаївського району в дерев'яному житловому будинку. Під час гасіння пожежі у будинку рятувальники виявили тіло 64-річного чоловіка. Це був власник будинку. Через намагання провести контрабандою цигарки у чоловіка вилучили автівку. За інформацією прес-служби Львівського прикордонного загону, вночі в пункті пропуску Шигині знайшли контрабанду в автомобілі БМВ. Контрабанду цигарок знайшов під час огляду службовий собака. Під час перевірки більше 120 пачок цигарок знайшли у конструкціях сидінь. Незаконно перевести цигарки намагався 30-річний громадянин Польщі. У нього конфіскували і цигарки, і автівку. Проект львівського митця Володимира Кауфмана «Бесіда» висунули на здобуття Шевченківської премії. Подав проект міський інститут стратегії культури. Це повідомляють на офіційному сайті комітету із Національної премії України імені Тараса Шевченка. Проект «Бесіда» Володимира Кауфмана представлений у номінації «Візуальні мистецтва». Володко Кауфман під таким псевдо працює митець, зображає на різних поверхнях у різних масштабах та за допомогою різних засобів узагальнене обличчя чоловіка у касці. Володимир Кауфман – український художник, графік і живописець. Він є співзасновником Львівського мистецького об'єднання «Дзига». І більше про номінанта та його проект розповість наша Ірина Ферен у випусках новин упродовж дня. І у мене на цьому все. Нагадаю, що цікаві та важливі теми та інформацію ви можете повідомляти нам за номером, який бачите на своїх екранах. Більше новин, як завжди, зможете знайти на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Наступний випуск не пропустіть о 17:00. Більше розповість моя колега Ольга Тимуляк. Ми ж з вами зустрінемося уже завтра вранці. Побачимось!